Якісна анестезія, новітні імплантанти і сяючі усмішки – це сьогодення стоматології. Доступні ці блага не лише у мегаполісах, але й навіть у кожному райцентрі краю. Бо галузь чине найпрогресивніша у медицині. На сьогоднішній день наші пацієнти досить вже обізнані і інформовані. Вони менше стали боятися з'являтися в поліклініку. Ну, я би хотіла сказати, щоб взагалі не виникав зубний біль, краще приходити до лікаря з метою профілактики стоматологічних захворювань. Раз на півроку повинен пацієнт приходити до нас. Тоді, безумовно, і не буде болі, і з іншої сторони пацієнт збереже і свої фінанси. Тому що профілактика – це набагато дешевше, ніж лікувати. Ну, крім того, зараз з'явилася велика кількість анестетиків, тобто знеболювачих речовин, які ліквідують біль, і пацієнт може вільно сідати в крісло. Відновлення та лікування кожного окремого зуба – це як полірування ювелірного каменю. Точно, якісно і красиво. Чим вища майстерність стоматолога, тим менше неприємних відчуттів отримують пацієнти. Так, ми, мабуть, ювеліри, тому що найміцніша структура, яка є в організмі людини – це, в принципі, емаль зуба. Найприродніша, найкраща, найблискучіша, найестетичніша, найпривабливіша. Ви знаєте, коли ми посміхаємося один до одного, це, мабуть, найкраще ювелірне привітання одне одному, тому що ми можемо дійсно посміхнутися, не приховавши сором'язливо губи, не приховавши сором'язливо зуби за губами, а можемо щиро, відверто посміхнутися одне одному. Оце от є ювелірка наша. При зверненні до стоматолога слід пам'ятати – оперативність вирішення проблеми на руку пацієнту. Це зекономить і кошти, і час. Та попередить інші недуги, які можуть спричинити хвороби зубів і ротової порожнини. А ще перед відвіданами стоматкабінету не лінуйтесь поцікавитись про ліцензію на роботу закладу та уточніть свої права як споживача, підказують самі медики. Адже конкуренція на цьому ринку шалена, тому обирайте розумне співвідношення, ціна-якість послуги. І посміхайтесь на здоров'я!